Росія вкотре намагається перекласти на інших відповідальність за свої воєнні злочини. Окупанти відмовляються визнавати, що підірвали 6 червня дамбу Каховської ГЕС, яку замінували ще у квітні 2022 року. Масштабним розливом Дніпра росіяни спробують завадити Збройним силам України провести контрнаступ. Про плани РФ влаштувати черговий акт екоциду в Україні президент Володимир Зеленський попереджав світову спільноту ще восени. Якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то у зоні швидкого затоплення опиняться більше 80 населених пунктів, включно з Херсоном. Це сотні тисяч людей можуть постраждати. Цей російський теракт може залишити Запорізьку атомну станцію без води для охолодження. І навіть робота каналу, який побудований для постачання води в Крим, і про який періодично нібито печуться в Москві, буде повністю зруйнована. Ось це справжнє ставлення Росії до нашого українського Криму. Тепер окупанти перейшли від погроз до вчинення воєнного злочину. Саме росіяни контролювали об'єкти ГЕС більше року, розгорнули в них пункт управління Південного військового округу РФ та не допускали українських фахівців до ремонту гідроагрегатів. Напередодні руйнування греблі загарбники максимально підняли рівень води, аби завдати Україні якомога більших збитків. Евакуація ускладнюється обстрілами з боку окупантів. Натомість колаборанти не вивозять людей з районів підтоплення, а навпаки, звинувачують Київ і запевняють, що все під контролем. Київський режим завершив ще одне преступлення проти людей. Нанес ракетний удар по шандорам Каховской ГЭС. Но это никоим образом не скажется на всей остальной жизни Херсонской области. То есть даже эвакуация не потребуется, потому что жители находятся на своих местах. Економічні збитки, які принесла велика вода, ще належить порахувати, але обчислюватимуться вони у мільярдах доларів. Екологічні наслідки назавжди змінять південь України. Ведення сільського господарства значно ускладниться. Флора і фауна регіону можуть втратити сотні видів. Масова загибель тварин та риби вже почалася, і невідомо, скільки триватиме. Пропагандисти держави-агресора спершу випадково зізнались у злочині. Я не буду говорити, хто її взорвав, судити об этом, но з тактичної точки зрения. Про наступлення на Херсонському направлінні хахли можуть забити. Це раз. Та згодом категорично відкинули причетність Москви до акту екоциду, то спростовували сам факт вибуху, а пізніше звинуватили Україну. Різноманітними версіями, які російська пропаганда безупинно породжує, агресор хоче дезорієнтувати аудиторію, в першу чергу іноземну. Тим не менш, саме Україна скликала засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, на якому Росія не змогла представити жодного притомного доказу причетності Києва до підриву Каховської ГЕС, адже їх просто не існує. Натомість, за попередніми даними української розвідки, до підриву дамби причетні військові 205-ї мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Попри брехню і маніпуляції Кремля, міжнародна спільнота невдовзі дізнається всю правду про екоцид на Каховській ГЕС, так само, як свого часу дізналася імена справжніх винуватців катастрофи MH17, незважаючи на потуги злочинців заплутати слідство.